Українське радіо Рівне. Бадьорого ранку з Українським радіо Рівне. Прокидайся! Доброго ранку усім, на годиннику 7.10, сьогодні вівторок, 17 вересня, і розпочинають робочий тиждень разом з вами наші слухачі Українського радіо Корній Демидюк та Оксана Лошманова. Важливі події відбуваються щогодини. Дізнавайся про все першим. Твій ранок на Українському радіо Рівне. Ну, а сьогодні у українських рятувальників професійне свято. З 2008 року в Україні це свято відзначають на державному рівні. Раніше в Україні відзначався День працівників цивільного захисту, який так само вважався професійним святом і відзначався 17 вересня. Але пізніше його перейменували в сучасний День рятувальника України, а дату залишили колишню. День рятувальника України – це чудовий привід привітати всіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій нашої країни, адже вони виконують дуже складну, але важливу роботу. Хто ж такі рятувальники? Як стати професійним рятувальником? І не тільки професійним рятувальником. Про це ми поведемо розмову із гостями нашої студії. Це співробітник головного управління ДСНС в Рівненській області, головний тренер команди Рівне 112 Ігор Головко та кандидатка у рятувальну ланку, яка тренується за системою рятувальників, Ольга Підгородецька. Доброго ранку, панове. Доброго ранку. Ранок. Як вам прокидатися так рано? Прекрасно. Нормально. Ну, вам, пане Ігорю, я так розумію, це не вперше так прокидатися рано? Ні, звичайно, це нормальний, як кажуть, звичайний ранок. Також хочу нагадати нашим слухачам, що ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Якщо ви маєте запитання до наших гостей, телефонуйте. Ми чекаємо на ваші дзвінки на номер 097-32-32-011. Також ви можете нам написати у Viber чи Telegram на цей же ж номер 097-32-32-011. Але просимо вас телефонувати із конкретним запитанням і озвучувати його стисло, якомога лаконічніше, щоб наші гості мали час на відповідь, а інші слухачі – можливість вийти у етер зі своїм запитанням. Отже, нагадуємо, що темою нашої сьогоднішньої бесіди буде тема рятувальників і як стати професійним рятувальником. Ну, ми всі трішечки рятувальники, вважаємо себе рятувальниками, адже всі і в дитинстві, і в доволі такі зрілому віці рятують кошенят, комах, собаченят і тягнуться додому. Тобто я була справжнім рятувальником в дитинстві. Я всіх знедолених кішечок і собачок всі тягнула в хату, і ну вдома був гвалт. Ну, я колись для себе відкрив цілющі властивості подорожника і рятував всіх, кого були забиті коліна та лікті. Тобто ти був фельдшером. Тоді. Ну, можливо, так, перша домедична допомога. Тож, пане Ігорю, хто такий рятувальник? Рятувальник, я вам скажу, перш за все, це звичайна людина, вона людина з народу, але яка має покликання до допомоги, вона робить все, щоб запобігти, врятувати, допомогти. Це вона звичайна людина, але вона з міцним характером і сталевими нервами. Ну, слава Богу, що часто-густо праця і допомога рятувальників не потрібна. Скажіть, будь ласка, яким чином виховується рятувальник, який може зненацька, займаючи своїми буденними справами, раптом раз зірватися і підірватися, і поїхати, щоб когось рятувати? Це як таке стається? Просто у нас є професійний відбір кандидатів на посади. Звичайно, після цього, як кандидат відбирається, він проходить спеціальну підготовку на нашому навчальному пункті за спеціальністю, яку він обрав. Тобто це може бути і водій, машиніст насосної установки, або це пожежний рятувальник, або диспетчер. Тобто будь-який напрямок, який людина обрала для себе, відповідно проводиться підготовка, і вона... Після цього людина вже поступає на службу до пожежно-рятувальних підрозділів нашої області, де і
вона виконує свої посадові обов'язки. Дякую за вашу відповідь. Ми продовжимо розмовляти саме про рятувальників, як стати рятувальником і хто може стати саме рятувальником після того, як послухаємо останні новини, які сталися в Рівному та в Рівненській області. Залишайтеся з нами на хвилях Українського радіо Рівне. Українське радіо Рівне у Дубровиці на 106.6 FM. Прокидайся! Ще раз доброго ранку усім, хто з нами на хвилях Українського радіо Рівне. В студії для вас працюють Оксана Лишманова та Корній Демидюк. І сьогодні ми говоримо про рятувальників. Хто ж ці загадкові люди, чи добре нам знайомі, звідки вони беруться і коли потрібно терміново телефонувати до них, про це ми і говоримо з гостями у нашій студії. А це співробітник головного управління ДСНС у Рівненській області, головний тренер команди Рівне 112 Ігор Головко та кандидатка у рятувальну ланку і Катерину за системою рятувальників Ольга Підгородецька. І також наголошуємо, що ми запрошуємо наших слухачів долучатися до нашої розмови у прямому етері. Телефонуйте нам на номер 097-32-32-011 або ж пишіть нам у Viber і Telegram на цей же ж номер. Ще раз нагадую, 097-32-32-011. І вже з цієї нагодою скористався слухач. Доброго ранку, ви доброго в ефірі. Рано. Доброго ранку, Олександр Рівного. Користуючись нагодою, я вітаю різної рятувальників з їх професійним днем. А на тепер конкретне запитання. Чи часто у вас бувають, на превеликий жаль, хибні виклики, де замість того, щоб комусь допомагати, а доводиться на таких, і чи на законодавчому рівні все-таки можливо на них дуже серйозно покарати? І друге питання. Можливо, в вашому, вашій роботі були такі нестандартні, якісь незвичайні випадки, які ніби й командні, за трагічним не хотілося, але всяке буває, а особливо якісь такі командні випадки, які, можливо, ми запам'яталися на все життя. Ну і наостанок хочу вам побажати, щоб держава вам допомагала більш досконалими технічними засобами, щоб вам легше було працювати. Дякуємо, дуже пане дякуємо. Олександре. Отож, спочатку про хибні виклики. Так, дійсно, це має місце, хибні виклики, і неодноразово надходили на наш телефон, але ще дуже багато допікають звичайні дзвінки громадян, несвідомих громадян наших, які просто дзвонять там або заради якоїсь там позитиву свого, або втіхи, або просто щось поговорити. Таке. Просто поговорити. Навіть не поговорити, просто подзвонити, кинути трубку, або подзвонити, просто щось там почати сміятися. Більшість діти, звичайно, вони граються. Хотілося б наголосити, щоб батьки трошки проводили якусь бесіду з своїми дітьми, що телефони екстрених служб – це не іграшка, адже під час такого дзвінка може надходити якийсь дзвінок важливий, необхідний і на який треба вчасно зреагувати. Але, на превеликий жаль, такі дзвінки мають місце у нас. Я думаю, що часом це викоріниться. Але слухач запитував, чи були взагалі якісь хибні і, можливо, навіть... Чи були покарані люди, які... Ні, у нас, на жаль, немає такого. В законодавстві не передбачено покарання за хибні виклики, що, напевно, трошечки. Зрозуміло. І да. Про кумедний випадок. Наш слухач хоче почути, можливо, якийсь у вас був у вашій кар'єрі. Відразу згадується кошенята на деревах. Звичайно, це, як кажуть, це стабільно, там кошенята з дерев знімаємо. Або розумієте, що будь-які випадки, на які виїжджає пожежно-рятувальний підрозділ нашої області, вони, перш за все, вони відповідально відносяться наші рятувальники до виконання своєї роботи. І, можливо, потім, після цього, якось воно так реагується на це кумедно, а перш за все, виїжджаєш і думаєш, як вчасно надати допомогу, як якісно надати допомогу. Тобто у нас були багато випадків, там, і коли ми витягали і корову з колодязя, і кінь падав.
в яму. Тобто, ну, випадків дуже багато, але вони, перш за все, це є робота, яку ми маємо виконати, а після цього ми вже якось там згадуємо, десь посміхаємося. Тому, ну, таких випадків по якихось там позитивних, смішних, ну, на жаль. Ну, можна посміхнутися, так, звичайно, після того всього. Так, да, після цього, да. Власне, про виклики. В яких випадках треба телефонувати напряму до рятувальної служби? Напряму до нас треба телефонувати в випадках, коли є загроза життю людини або є загроза майну. Тобто це є будь-яка надзвичайна ситуація. Це є загроза пожежі, розповсюдження пожежі. Це якщо десь людина постраждала, це ДТП, це є дуже багато викликів надходять по відкриванню дверей. Наші рятувальники виїжджають. Тобто будь-який випадок, де є загроза життю людини. Можна ще конкретизувати, що входить в компетенцію рятувальників і що категорично не входить в компетенцію рятувальної служби? Чи ви беретеся за всі виклики? Ну, розумієте, я вам скажу так, що будь-який виклик, де є загроза життю людини, це вже наш виклик. І тому ми виїжджаємо на так само і знімаємо травму шершнів. Тобто у нас навіть такі є виклики, да, коли виїжджають рятувальники і знімають з-під даху кубла або з-під даху десь в будинку кубла шершнів. Тобто це є практика, звичайно, у нас є спеціальні для цього костюми, в яких ми виконуємо ці роботи. Тобто ви навчаєтесь навіть таким специфічним вузькопрофільним так, таким так, речам? Так, так, так. У нас знову є дозвонювач. Доброго ранку. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку, Олександр. Так, пане Олександре. Ну, не взагалі то побажання. Я хочу гостю привітати з їхнім професійним, їхнім колектив, з професійним свята, побажати здоров'я, добранню, родинного затишку їхнього, але щоб мене було таких викликів, щоб без проблем було нас в місті і в області. Дякую. І все це найкраще їхнім сім'ям і їхньому колективу. Але в мене запитаннячко. Чи нема у вас такої статистики, що, наприклад, замінований вокзал там колись протягом декілька років? От я хотілося чути це, бо от в Києві весь час часто, а чи в нас в Рівному, чи десь в інших місті області, чи щось таке подібне бувало? І скільки пожеж загинуло людей? Хочете знати. Дякую. І до діточок. Дякую. Дякуємо вам, пане Олександре. Пан Ігор, справа в тому не веде, ну, не працює в відділі статистики. Можна знайти, звичайно, у відділі статистики, і, ну, при бажанні, звичайно, можна це все відшукати. Так, а я нагадую нашим слухачам, що сьогодні ми говоримо про те, як стати рятувальником і які риси притаманні справжнім рятувальникам. І сьогодні у нас в гостях співробітник головного управління ДСНС у Рівненській області, головний тренер команди Рівне 112 Ігор Головко та кандидатка у рятувальну ланку, яка тренується за системою рятувальників, Ольга Підгородецька. І ми повернемося до обговорення нашої теми після реклами. Залишайтеся з нами на українському радіо Рівне. Українське радіо Рівне у Зарічному на 103.8 FM. Прокидайся! І знову доброго ранку. У студії для вас працюють Оксана Лашманова та Корній Демидюк. І сьогодні ми говоримо про рятувальників. Хто ці люди і чим вони займаються, ми довідаємося і розпитуємо у наших гостей у студії. Це співробітник головного управління ДСНС у Рівненській області, головний тренер команди Рівне 112 Ігор Головко та кандидатка у рятувальну ланку, яка тренується за системою рятувальників, Ольга Підгородецька. І от запитання так до Ольги, тому що, власне, колись давним-давно, здається, у нас були рятувальні загони, а нині в Україні, виявляється, я для себе з подивом відкрив, виявляється, в Україні є рятувальні ланки. Що це таке, Оля? Що це таке? Я знаю, що така ланка є в нас на роботі, такий підрозділ. Якщо не помиляюсь, там має бути 3 людини, які в певні такі ситуації, які можуть статися, мають мати якісь
такі мінімальний набір знань для того, щоб, напевно, що поки ми будемо чекати пожежників, допомогти своїм співробітникам якось вибратися з приміщення і, можливо, надати якусь першу допомогу. Пане Ігоре, а взагалі у нас в Рівненській області є добровільні рятувальні загони? Так, звичайно. Зараз останнім часом це дуже актуальна тема, і на нашій рідній землі це так само воно дуже потужно працює. На даний час ми вже маємо 68 місцевих пожежних команд, які фінансуються сільськими, селищними та ОТГ. І вони, знаєте, я вам скажу, це дуже, як кажуть, дуже велика допомога для спеціалістів пожежників. Чому? Тому що пожежно-рятувальні підрозділи, наші пожежні частини, вони перебувають десь в більш таких центральних районах і до далеких якихось сіл треба їхати більше ніж 10 кілометрів, да, і... А в цей час ситуація розвивається. Буквально за пів хвилини. Да. І тому це дуже велика, дуже гарна практика, тому що першими приїжджає місцева пожежна команда, яка починає локалізацію пожежі. І тоді, коли приїжджає вже професійний пожежний підрозділ, він вже починає продовжувати вже роботу, але той період, старт самої ліквідації, він вже розпочатий. І дуже це важливо, тому що перші 10-15 хвилин, вони дуже важливі, адже можна врятувати і життя людини, якщо є якась загроза, і врятувати більше майна. Так, але ж, щоб стати добровільним рятувальником, все рівно, певно, необхідно тренуватися, здати якусь атестацію, так? Я, наприклад, знаю, що якщо пожежа, є в нас вогнегасник, я біжу туди і починаю ним користуватися. А, власне, виходить, що рятувальник, підготований за вашою системою, він знає трішечки більше. Так, звичайно, звичайно. Так. Всі наші добровольці, вони проходять підготовку, спеціальну підготовку. Минулого року, наприклад, ми підготували 36 добровольців-вогнеборців. Вони з Бугрина, Білої Криниці, Великої Меляної. Проходила підготовка в два етапи. Тобто спочатку підготовка проводилася на базі Республіки Польщі. Вона є програма співпраці «Польська помоц», де пожежні Республіки Польщі надають допомогу по підготовці добровольців. Добровольців, да. Спочатку все проводилося на території Республіки Польща, де вони вивчали тактико-технічні характеристики техніки, вони вивчали тактику ліквідацію пожеж, відпрацьовували практичні дії. І після цього, як було таке, можна сказати, алаверди, і ці заходи так само проводилися у нас на базі навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення, де так само вони вже практикувалися на нашій техніці, вони робили вже відповідно до того, що вони вивчили, але вже, як кажу, на наш лад. І після цього вони отримали сертифікати і розпочали свою роботу вже безпосередньо як добровольці-вогнеборці. Пане Ігоре, чи вірно я розумію, що добровольцями-вогнеборцем може стати будь-яка людина? Так, будь-якої так, професії. А як вони знаходять вас? Як ви знаходите їх? Це вже є особисте бажання людини. Тобто будь-яка людина, вона може стати добровольцем. Тобто вікового цензу такого немає? Вікового немає. Ну, звичайно, там, якщо вже десь за якийсь вік, то, звичайно, ми... Бажано, тому що він не зможе виконувати ту роботу, яку необхідно. Да, фізичне навантаження. Тобто, і, звичайно, так само діти не можуть бути такими добровольцями, активними. Тобто, це має бути повнолітня людина? Чи так, все повнолітня. Ж таки... Повнолітня людина – це перш за все. Друге, фізично здорова і фізично розвинута. Тобто, вона так само буде виконувати всю роботу, яку виконує професійний пожежний рятувальник.
Щодо фізичних можливостей, все рівно ж є якісь спецтренування, фізичні навантаження. Яка це є якась ж система? За якою системою, от, наприклад, от на прикладі Ольги, яка вже кандидатка в ланку в таку рятувальну, за якою системою от тренуються от такі кандидати? Є система, вона була розроблена досить давно, і це є професійна підготовка, тобто, перш за все, це тренування витривалості, друге – це тренування сили. Рятувальник, перш за все, він має виконувати якусь безпосередню роботу деякий період часу, і йому має бути комфортно в тих умовах, ну, відповідно до свого здоров'я. І так само він має бути сильним в плані того, що робота передбачає це евакуацію потерпілого з місця пожежі. Давайте ми продовжимо говорити про фізичні навантаження для майбутніх рятувальників після того, як послухаємо нашого дозвонювача. Доброго ранку. На жаль. Нагадаю, номер в нашу студію 097-32-32-011. На цей номер ви можете телефонувати і задавати свої запитання до гостей нашої студії. Сьогодні ми говоримо про рятувальників. Отож, фізичні навантаження. Олю, скажіть чесно, це важко? На початку було досить важко, тому що було, ти боровся сам своїм тілом і своїм розумом. А потім, коли Ігор говорить, ти можеш, я знаю, ти можеш, ти просто працюєш. А потім вже ти ходиш на тренування, і ти просто кайфуєш, і кожного разу після тренування, часом йдучи на тренування, ти думаєш, о ні, знову починається те саме, і напевно сьогодні буде важке тренування. Приходиш на тренування, ти розумієш, що ти смакуєш, ідеш після тренування, а часом він думає, що будеш просто повзти додому, приходиш додому і починаєш щось робити. Насправді, це треба полюбити. Напевно, це такий як спорт, та, що людина має знайти для себе. От для мене це воно, я його знайшла. У нас знову є дозвонювач. Доброго ранку. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку. Хоче моя сестра поговорити. Так, будь ласка. Так. Ми слухаємо вас. Так, алло, Ліда, візьми. Алло, добрий ранок. Доброго ранку. Тут справа така, що на велосипедистів нападають собаки. Хто має рятувати цього? Там за ноги прямо хватають. І особисто я бачила на ринку біля ювілейного собаки з ринку на велосипедистів нападають. На вулиці Олени Теліги, 49, теж там біля шашличної, за велосипедистами ганяють. І по всьому місті. Що робити? Дякую, ми зрозуміли, пані Лідо, ваше запитання. Куди потрібно телефонувати мешканцям такого, в такому випадку? Це не є питання Державної служби України з надзвичайних ситуацій, звичайно. Ми не займаємося відловом собак, це для цього є спеціальні комунальні служби, до яких зверніться, будь ласка, і вони нададуть допомогу. Це не є функційними обов'язками рятувальників. Дякуємо. А і тим часом продовжуємо запитувати Олю. Олю, скажи, будь ласка, ти тренуєшся за цією системою, це важкі фізичні навантаження, але, можливо, поділишся, які специфічні знання, як рятувальник, ти отримуєш під час тренувань? Ну, поки що ми працюємо над витривалістю тіла, тому що, напевно, це є важливо. Все спорядження пожежне, воно є важке. Насправді, дихати... Скільки кілограм... Все спорядження важить? Приблизно? Це приблизно десь близько, ну, так, 18-22 кілограми. Ну, такий невеличкий такий похід в гори виходить. Ну, так. Олю, ти готова? Похід в гори? Так. Так, звичайно. Я вам скажу, що окрім того, що це фізичне навантаження і тренування, це ще дуже хороша проробляється така психологічна робота. Тобто Ігор, як мій тренер, він ще працює зі мною психологічно. Він мене налаштовує на те, що я, якщо я взялася, я мушу це робити. Ну і, власне, отак, комплексно.
А ми поговоримо, продовжимо розмовляти саме про фізичні навантаження, про систему тренування для рятувальників, які вже є рятувальниками і які ще хочуть, вже тільки хочуть стати рятувальниками. Після реклами залишайтеся з нами на хвилях Українського радіо Рівне. Яскрава осінь з Українським радіо Рівне. Прокидайся! І знову доброго ранку усім, хто щойно приєднався до нас на хвилях Українського радіо Рівне. В студії для вас працює Оксана Лашманова та Корній Демидюк. Сьогодні ми розмовляємо про рятувальників. Хто такі рятувальники і чим вони займаються, ми запитуємо у наших гостей, у співробітника головного управління ДСНС у Рівненській області, головного тренера команди Рівне 112 Ігоря Головка та кандидаткою у рятувальну ланку, яка тренується за системою рятувальників, Ольгою Підгородецькою. Так, і перш ніж перейти до нашої основної теми і до запитань для наших гостей, я хочу звернутися до пані Ліди, яка телефонувала перед щойно разом з братом. Пані Ліда, велике прохання, зателефонуйте, будь ласка, до нас після ефіру, після 8 години ранку. Ми запишемо ваше звернення і обов'язково зробимо ефір саме про напади собак, як діяти в цій ситуації і до кого треба телефонувати в таких випадках. Дякую вам за важливу тему. Нагадаю, номер до нашої студії 097-32-32-011. Також, крім телефонних дзвінків, ви можете нам написати у Viber і Telegram на цей же ж номер. Ще раз нагадую, 097-32-32-011. Отож, Оль. Так. Для чого ти будеш рятувальником? Ти хочеш бути рятувальником? Тепер вже так. Спочатку це все починалося, це дуже випадкова ситуація була, коли я зайшла у одну із соціальних мереж і побачила, що набирають у рятувальники саме на змагання. І я вирішила, я запиталася, чи може це робити жінка, і мені сказали, так, може. І я просто поставила плюсик. А потім вже мені зателефонував речник ДСНС Рівненської області Дмитро Мельник і каже, Олю, бо ми з ним знайомі, давай. І я кажу, я вже щось думаю, це, напевно, досить важко. А він каже, ні, ось тобі номер тренера, телефонуй. Я зателефонувала, ми зустрілися, я пам'ятаю нашу першу зустріч, коли я взагалі щось спробувала зробити, я не могла взагалі нічого зробити. І пройшло півтори місяці. Да. І я можу, і я багато можу. Півтори місяці і вже змагання? Так. Та? Так. Я сама шокована. А що це за змагання? Це буде якесь змагання атестація? Чи це просто... Ні, це міжнародні... В цьому році в місті Київ на вулиці Хрещатик проводиться міжнародні змагання Firefighter Combat Challenge – найсильніший пожежний рятувальник, де з'їжджаються найсильніші команди з України та, як кажуть, з-за кордону. Цього року очікуємо і гостей з Республіки Білорусь, і з Литви, і Польщі так само. Це змагання, вони розпочалися, взагалі цей напрямок був, першочергово, це був просто вправи для тестування кандидатів на пожежну службу Сполучених Штатів Америки. Розробив їх такий професор Пол Девіс. Він їх розробив відповідно до показників, силових показників, показників витривалості саме людини, яка буде виконувати важку роботу пожежну. А вже з 91-го року перші змагання відбулися в Сполучених Штатах Америки в 91-му році, де прийняли участь кілька команд. І це показало, що це буде досить цікаво. Досить цікаво, досить динамічно. Це буде цікаво людям звичайним, мешканцям міст. Це буде досить, яка така, можна сказати, пропаганда пожежної служби. І відтоді розпочалися, як кажуть, хода планетою цих змагань. В 16-му році вперше для України команда саме з Рівненщини виїхала в Республіку Польща, місто Лоць. Ми прийняли участь в цих змаганнях. Особисто, як кажуть, біг ту дистанцію, відчув на собі, як кажуть, всю важкість цього всього.
І відтоді почалася, як кажуть, хода цього спорту по Україні. Тоді в 17-му році відбулися змагання у нас в області, потім в Києві, Дніпро, Львів цього року вже був. Ну і от зараз буквально субота, неділя – це будуть змагання в місті Києві. Тобто можна говорити, що всі ці змагання за цією системою почалися саме з Рівненщини, з Рівного? Так, так, в Україні так. Це чудово. Як завжди, попереду потягом. Скажіть, будь ласка, все ж таки, я хочу добитися цього, яким чином можна вас знайти? Наприклад, я все ж в дитинстві мріяв бути пожежним. Потім так вийшло, що я став, наприклад, вчителем чи агрономом, але все одно мрію стати пожежником. Я ж можу стати членом вашої ланки. Як мені вас знайти? В Рівному чи десь в районних центрах? Куди? Звертайтеся, звичайно, до відділу кадрів нашого головного управління, і там все повністю вам пояснять, все розкажуть, нададуть консультації щодо збору документів, які необхідно, і ласкаво просимо, будь-яка людина може стати пожежником-рятувальником, будь-яка людина може стати добровольцем. Ще би хотілося таке задати запитання. Хто з яких фахівців комплектується екіпаж, рятувальний екіпаж? Перш за все, це начальник караула. Це начальник, який приймає рішення на ліквідації пожежі або надзвичайної ситуації по діям. Угу. Далі це є пожежники-рятувальники, які безпосередньо виконують роботу на місці. І це є водій, який виконує функції не тільки керування транспортним засобом, але під час пожежі він так само він працює на насосному обладнанні автомобіля, подає воду для забезпечення, наприклад, гасіння пожежі. Наша слухачка і дописувачка у Viber написала, які є навчальні заклади для підлітка після 9 класу. Після 9 класу, куди він чи може? Після 9 класу у нас немає навчальних закладів. Після 11 класу у нас є навчальні заклади. Це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, це є Харківський університет і це є університет в Черкасах. Пані Юлія також пише, що у її у підлітка хороша фізпідготовка і він вмотивований. До речі, які якості мають бути притаманні рятувальникам? Це, напевно, знаєте, я вам скажу так. Фізична підготовка, так, вмотивовані мають бути. Так, да, мотивовані. Напевно, перш за все, це мотивація. Перш за все, це мотивація, це бажання рятувати людей, бажання надавати допомогу. Тобто, людина будь-якої професії вона має мати, якщо вона хоче цим займатися, вона має мати мотивацію. І це, напевно, найголовніше. А там далі вже це, як кажуть, супутні вже моменти, тобто це і фізичний розвиток, і знання. Але це все з часом, тому це немає проблем. Так, у нас є слухач. Доброго ранку. Добрий ранок. Ви в ефірі, доброго ранку. Алло, Анатолій Устрощина. Сьогодні 80 років, як Рівненська область стала Україною. Так. Вільнилась Польщі. Чого не згадуєте? Алло, ви мене чуєте? Ми вас чуємо, і ми будемо це згадувати, адже наш ефір не тільки зараз. Він... Вас, як президент стане новий, то що скажете, ви виконуєте? Ми зрозуміли дякую ваш за повідомлення. Коментар. Та, звичайно. Слухайте уважно ефір Українського радіо Рівне, і там буде це згадуватися, адже ефір Українського радіо Рівне не лише зранку, він є ще в обід з 12-ї години, з 17-ї години є ефіри, також з 20-ї. Тема ж нашого сьогоднішнього ранку – це якраз рятувальники і люди, які займаються рятуванням людей, людського майна і взагалі рятівники людських душ, можна так би мовити. Вмотивованість, так. Але чи хочеться, щоб рятувальники, вони завжди такі серйозні, такі, дивлячись на вас, так.
дивлячись на вас, такі серйозні. Чи вітається почуття гумору у рятувальників? Звичайно, почуття гумору вітається, без цього ніяк в нашому житті, тому що будь-який виїзд, будь-який випадок, вони сприймаються серйозно, допоки підрозділ, як рятувальники не повернулися в підрозділ. Тобто, і після цього десь може там хтось щось сказати, хтось щось якусь сюморнуть. Ну, це не без цього, звичайно. Тобто, це ми не 24 години на добу, ми серйозні, ми, як кажуть, такі прямолінійні. Ні, ми знаходимо час так само і для якогось гумору, і для якихось таких невеличких веселощів. Ми зараз з вами ведемо бесіду, але ваші колеги і в Рівному, і на місцях в області знаходяться на своїй службі. Чи з нагоди цього свята ви можете, ви маєте, верніше, нагоду побажати їм все, що побажаєте? Звичайно. Перш за все, я хочу побажати всім своїм колегам, всім своїм бойовим побратимам, друзям міцного козацького здоров'я. Без здоров'я у нас ніяк. Благополуччя, успіхів, сімейного спокою і всього найкращого. Нехай буде менше виїздів на надзвичайні ситуації, на пожежі. Нехай, як у нас кажуть, коли десь з кимось ми в кінці роботи або щось прощаємося, ми кажемо завжди одну фразу – сухих рукавів. Сухих рухів, до речі, я ж хотіла так і за так кортіло мені так запитати, да, чи є таке особливе побажання? Є, особливе це побажання, сухих рукавів, так. Да. Це означає, що ми бажаємо, щоб нікуди Карл не виїжджав і цілу добу вони перебували в підрозділі, нічого не робили. Якщо ми нічого не робимо, значить це означає, ми нікуди не виїжджаємо на якісь пожежі. Це тільки означає, що все у нас добре і все у нас стабільно. Олю, є в тебе якісь особливі побажання для майбутніх твоїх колег-рятувальників? Взагалі для всіх рятувальників хочу побажати, щоб їх ангел охорони завжди оберігав на виїздах, тому що насправді це досить важко. На тому етапі, на якому я зараз є, це фізично, я розумію, що це дуже важко. І тут має, ну, хай в них все було добре, і вони завжди повертаються живими, здоровими з викликів. Ось так. Так, на такій ноті ми завершуємо наш ранковий ефір. В студії для вас працювала Оксана Лашманова та Корній Демидюк. І сьогодні ми говорили про рятувальників. Гостями нашої студії сьогодні були співробітник головного управління ДСНС у Рівненській області, головний тренер команди Рівне 112 Ігор Головко та кандидатка у рятувальну ланку, яка тренується за системою рятувальників, Ольга Підгородецька. Дякуємо вам також, наші радіослухачі, і бажаємо вам, щоб ви просто милувалися цими прекрасними людьми, які готуються для того, щоб вас рятувати. Давайте ж просто милуватись. І ще раз зі святом, дорогі наші рятувальники. Дякую. І сухих вам рукавів. Твій ранок на українському радіо Рівне. Українське радіо Рівне.